Вітаю всіх учнів та учениць 9 класів і всіх тих учнів і учениць старших класів, які з нами сьогодні будуть продовжувати повторювати алгебру, параграф 5, числові проміжки. Ну, я б сказав, відносно нескладний параграф. Це досить добре завжди учні засвоюють. Давайте починати. Поняття про числовий проміжок – наш перший пункт підручника. Множину розв'язків нерівності зручно записувати за допомогою числових проміжків. І давайте зразу почнемо з того прикладу, який у нашому підручнику. Розглянемо подвійну нерівність з однією змінною, х більше, ніж мінус 4, але менше 1. Цю нерівність задовольняють усі числа, які більше за мінус 4 і менше від 1, тобто ті числа, що на координатній прямій містяться між числами мінус 4 і 1. Множину всіх чисел, що задовольняють цю нерівність, називають числовим проміжком або просто проміжком від мінус 4 до 1 і позначають за допомогою круглих дужок. Читають проміжок від мінус 4 до 1. Щоб показати на координатній прямій множину всіх чисел, що належать цьому проміжку, його виділяють штриховкою, як показано на малюнку 5,1. Причому точки мінус 4 і 1 зображують порожніми або, кажуть математики, виколотими. Цим ми підтверджуємо, що точки мінус 4 і 1 не входять у цю розглядувану множину. Число мінус 1 задовольняє нерівність х більше, ніж мінус 1 менше 1, а число 2 її не задовольняє. В такому разі кажуть, що число мінус 1 належить проміжку від мінус 4 до 1, а число 2 йому не належить. Це схематично зображено на малюнку 5,2. Отже, кожне число, що задовольняє нерівність х більше мінус 4 менше 1, належить проміжку від мінус 4 до 1 і навпаки. Кожне число, що належить проміжку від мінус 4 до 1, задовольняє цю нерівність, яку ми з вами розглянули у першому прикладі. Давайте подивимося на другий приклад і звернемо увагу, що змінилося. Подвійна нерівність х більше або дорівнює мінус 4 менше або дорівнює 1 вже така, що їй задовольняють не тільки всі числа, які більше за мінус 4 і менше від 1, а й самі числа мінус 4 і 1. Множину таких чисел записують за допомогою квадратних дужок. Читають проміжок від мінус 4 до 1, включаючи мінус 4 і 1. У такому разі на координатній прямій виділяють проміжок від числами мінус 4 і 1 разом із цими точками. Тобто ми точки мінус 4 і 1 замальовуємо, затушовуємо, робимо їх жирними, можна сказати. Ну, ваші вчителі будуть всі по-різному казати, по-різному можна це сказати. А приклад третій. Розглядаємо множину чисел, що задовольняють подвійну нерівність х більше або дорівнює мінус 4 менше 1. І позначає це таким чином, що мінус 4 йде з квадратною дужкою, оскільки х більше або дорівнює мінус 4 дорівнює в тому числі, а одиниця йде з круглою дужкою. Читаємо проміжок від мінус 4 до 1, включаючи мінус 4, і зображуємо це на малюнку 5,4 таким чином, що точка мінус 4 в нас на малюнку жирна, а точка 1 виколота. І зразу йдемо порівняння із прикладом 4. Множини чисел, що задовольняє подвійну нерівність х більше мінус 4 менше або дорівнює 1, позначають від мінус 4 до 1, так як ви бачите на малюнку, читають проміжок від мінус 4 до 1, включаючи 1, зображення на малюнку 5,5. Тобто точка мінус 4 виколота, точка 1 подана жирна. Тобто ми цим підтверджуємо, що мінус 4 не входить у розглядувану множину, а одиниця входить. Крім того, ми можемо розглядати такі нерівності, які звикли розглядати ще з початкової школи. Наприклад, х більше 2. Цю нерівність задовольняють всі числа, які більше за 2, тобто ті числа, що на координатній прямій, лежать праворуч від числа 2. Множину цих чисел позначають ось таким чином.
2 з круглою дужкою і символ плюс нескінченність. Считають проміжок від 2 до плюс нескінченності і зображують променем, що виходить із порожньої точки з координатою 2. На малюнку 5,6 це зображено. Звертаю вашу увагу, що плюс нескінченність – це не число, це певне символічне позначення. Математики, в усякому разі, в нашій країні домовилися, що плюс нескінченність буде із круглою дужкою завжди. Нерівність х більше або дорівнює 2, це приклад 6. Задовольняють усі числа, які більше за 2 і саме число 2. Множину цих чисел позначають наступним чином. Читають проміжок від 2 до плюс нескінченності, включаючи 2. І ви бачите, що 2 з квадратною дужкою, ця ситуація для вас вже знайома. Зображують променем, що лежить праворуч від точки з координатою 2, включаючи цю точку. Тобто точка 2 жирненько замальована. Приклади 7 і 8 нам розповідають про нерівності х менше 4, х менше або дорівнює 4. Множину чисел, що задовольняють умову х менше 4, записують так. Від мінус нескінченності до 4. Читають проміжок від мінус нескінченності до 4, зображення на малюнку 5,8. Ви бачите, що точка 4 біленька, виколота, по-різному, ще раз кажу, вчителі ваші будуть по-різному називати, все-таки мій ролик дивиться дуже багато учнів, у всіх у вас різні вчителі. А приклад 8, множина чисел, що задовольняє умову х менше або дорівнює 4, записують із квадратною дужкою числа 4. Читають проміжок від мінус нескінченності до 4, включаючи 4, зображення на малюнку 5,9. І знову таки звертаю увагу, що мінус нескінченність – це символ, і цей символ записуємо ми завжди із круглою дужкою. Так домовилися в математиці. Отже, ми з вами можемо підвести певний підсумок. Якщо кінець проміжка включається у проміжок, наприклад, коли нерівність не строга, то біля цього кінця записують квадратну дужку. В усіх інших випадках записують круглу дужку. Множину всіх чисел зображають усією координатною прямою та позначають проміжком від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Множину, яка не містить жодного числа, позначають порожня множина і називають порожня множина. Про цю інформацію ви, в принципі, вже трішечки знаєте, в тому числі із 8 класу. Тобто я дуже люблю, коли ми це вже оглянули з учнями, така таблиця. Значить, тут у нас знак, тут у нас знак, тут у нас точка, тут у нас дужка. Тобто, якщо знак більше або менше, точку ми ставимо біля числа виколото і дужку даємо круглу. Якщо знак більше або дорівнює менше або дорівнює, то відповідно точку замальовуємо і відповідно дужка квадратна. В залежності від того, яка ситуація, може бути одне число з круглою дужкою, інше з квадратною, ми це все подивилися. Коли ми починаємо від мінус нескінченності запис, у нас дужка біля мінус нескінченності кругла. Коли закінчуємо запис плюс нескінченності, біля плюс нескінченності дужка також кругла. Отже, ми з вами познайомилися з таким новим математичним об'єктом числові проміжки і зразу будемо цю інформацію засвоювати. Отже, давайте почнемо виконувати вправи. Почнемо з дуже простих. Зобразіть на координатній прямій проміжок. І тут 4 проміжка, я вже зробив заготовку. Хочу сказати, що не обов'язково позначати точки, так, з координатами, робити шкалювання, одиничний відрізок. Тому що я, наприклад, якщо значення будуть достатньо великі чи достатньо малі, там від мінус 100 до 150. Ми такий проміжок точно не позначимо. Тобто мова йде про те, щоб позначити проміжок схематично. Безумовно, якщо числа маленькі, мінус 1 і 3, можна і одиничний відрізок зробити, наприклад, одну клітинку. 0 і 1. Тут в нас мінус 1. А тут у нас 3. Головне, на що треба звертати увагу, на те, що точки мінус 1 і 3 не входять у проміжок. Ми зображаємо їх виколотами.
і заштриховуємо відповідний проміжок. Від мінус 7, включаючи мінус 7, тому я мінус 7 зразу навожу жирненьким, до 0,5, не включаючи це число, і замальовую цей проміжок. Від мінус нескінченності до 2, включаючи точку 2. Точку 2 робимо жирненькою і замальовуємо проміжок від мінус нескінченності до 2, тобто той промінь, який розташований лівіше від точки 2. Ну і нарешті від мінус 1, не включаючи мінус 1 до плюс нескінченності, мінус 1 робимо виколотою і замальовуємо правий промінь. Таким чином ми позначаємо проміжок від мінус 1 до плюс нескінченності. Наше друге завдання навпаки зображено на координатній прямій проміжок, а ми маємо його записати. Головне, на що ми звертаємо увагу, біленька точка чи замальована, тобто входить число у проміжок чи ні. Від мінус 5 до 4, мінус 5 не входить у проміжок, а 4 входить. Тому мінус 5 із круглою дужкою, а 4 із квадратною дужкою. Далі ми бачимо проміжок від мінус нескінченності до 1. Точка 1 не входить у цей проміжок. Далі від 2 до плюс нескінченності. 2 з квадратною дужкою плюс нескінченність, тому що 2 входить в розглядуваний проміжок. І нарешті четвертий випадок від 1 до 7, включаючи точки 1 і 7. Тому ми обов'язково 1 і 7 записуємо з квадратними дужками, і таким чином дуже і дуже просте друге завдання ми також виконали. Третє завдання, можна сказати, комбінація першого і другого. Ми повинні зобразити на координатній прямій, а потім записати проміжок, що задано умовою, задано нерівністю, або звичайною нерівністю, або подвійною. Отже, перша нерівність х більше 1. Спочатку ми позначимо, а потім запишемо проміжок. Отже, від 1 і нас цікавить правий промінь, х більше 1. А якщо записувати проміжком, то від 1 до плюс нескінченності. Друга наша ситуація, х менше або дорівнює мінус 4. Мінус 4 ми жирненькою наводимо. Менше або дорівнює, це означає, що лівий промінь від точки мінус 4 ми можемо записати від мінус нескінченності до мінус 4, включаючи точку мінус 4. Третє. Х більше або дорівнює 2,5 менше 7. 2,5 ми маємо заштрихувати, навести жирною цю точку, а 7 має бути виколоте, і ми цей проміжок замальовуємо. Отже, від 2,5 з квадратною дужкою до 7 з круглою дужкою, оскільки 2,5 входять в розглядуваний проміжок, а 7 не входить. Ну і нарешті остання ситуація. Х більше 0, тому 0 ми робимо виколотою точку, менше або дорівнює 1,1. Тому 1,1 ми робимо жирненькою, замальованою точкою. І пишемо цей проміжок від 0 з круглою дужкою і до 1,1 із дужкою квадратною, оскільки число 1,1 входить в розглядуваний проміжок. Четвертий наш номер. Чи належать проміжку від мінус 3,5 до 3,4, включаючи обидва ці числа, числа, які запропонував автор? Ну, можна це, безумовно, більшість учнів, я думаю, зробить це без малюнку схематичного. Я все-таки схематичний малюнок заготував, щоб більшість учнів зрозуміло. Причому тут числа невеликі, тому я взяв в якості одиничного відрізка 2 клітинки і вже готовий цей проміжок позначити червоним. Мінус 3,5, ось воно. 3,4 приблизно ось. І ось я червоним замалюю той проміжок, який мені потрібен. Замалював. Далі ці числа я буду, давайте, блакитним ставити, які пропонуються. Мінус 3,7, от я так стрілочкою покажу.
І ми бачимо, що не належать проміжку. Я буду хрестик ставити, я вже відповідь писати не буду. Мінус 3,1, ось вона. Ми бачимо, належать. 0 і 1 також належать. Ну і більш цікава ситуація 3,4 – це крайня точка нашого проміжку. І оскільки ми розглядаємо з квадратна дужка, це означає, що точка 3,4 належить проміжку, тому я поставив галочку. А отже 3,41 – це трішечки більше, і тому проміжку, який ми розглядаємо, не належить. Наша п'ята вправа сьогоднішнього відносно невеликого уроку. Які цілі числа належать проміжку, і автор пропонує 4 завдання. Ну, знову таки, ви бачите, що я накреслив координатну пряму, але хочу сказати, що величезна кількість учнів розв'язували і розв'язують такі завдання без всякого схематичного малюнку. Ну, я зробив для того, щоб було зрозуміло більшості учнів. Все ж таки, від мінус 5 до мінус 2 і особливу увагу приділяємо тому, що у нас числа мінус 5 і мінус 2 не входять в розглядувану множину. Я їх зобразив виколотами, я заштрихував проміжок, і тепер я бачу, що в мене фактично є лише 2 цілих числа, які цьому проміжку належать. Тому давайте я тут буду писати цілі числа, ставити 2 крапки, мінус 4 і мінус 3. У другому випадку проміжок, заданий такими, як ви кажете, там, незручні числа. Не те, щоб вони незручні, вони просто, так автор придумав, щоб було трішечки складніше. Мінус 2,99. От зараз я візьму олівець, тільки жирний. Мінус 2,99 замалював, входить, і 0,1. І давайте дивитися на цілі числа. Ось тут у нас мінус 3, вона не входить мінус 3 в розглядувану множину. Тут у нас мінус 2, тут у нас мінус 1, а тут у нас дуже близько до того числа, яке пропонується 0. А далі вже пішла одиниця. Тобто цілі числа, які тут ми можемо і повинні записати відповідь, мінус 2, мінус 1, 0. Зверніть, будь ласка, увагу, я починаю трішечки хитрувати. Да? Хитрую далі, від 4 до 5, від 4 до 5, не включаючи числа 4 і 5, не включаючи. Які ж тут цілі числа між 4 і 5? Нема тут цілих чисел. Тому немає цілих чисел, що належать проміжку. Від мінус 1,8 до 1, включаючи і те, і інше. Тоді ми можемо, заштрихувавши цей проміжок, сказати, ага, мінус 1 належить, може в зворотну сторону рухатися, 0 належить, мінус 1 належить, а мінус 2 вже не належить. Тобто ми готові до того, щоб писати відповідь. Я її напишу. І, звичайно, ще раз скажу, що таке завдання багато учнів розв'язують без малюнка. Автор пропонує у 6-му завданні вказати деякі 2 від'ємні, деякі 2 додатні числа, що належать цьому проміжку, який ви бачите на своєму екрані. Давайте я тут вже не буду малювати. Да? Не буду малювати. Чому? Тому що я думаю, що це усна вправа. Кому усна важко, може записати проміжок подвійної нерівності. Від'ємні. З від'ємними взагалі проблем нема. Мінус 0,3, мінус 0,2. З додатніми можливі проблеми. Якщо ви забули, як ми це робили у 5 класі, коли знайомилися з десятковими дробами, то я вам нагадаю, можна і треба навіть дописати нулик.
0,1 це все одно, що 0,10. І тоді я можу в якості двох додатніх чисел 5 сотих написати, 7 сотих, 8 сотих, 1 соту. Я завдання виконав. Наша 7-ма вправа. Вкажіть найбільше ціле число, що належить проміжку. Я підготував для зображення схематичного малюнку. Але, знову-таки, це завдання багато з учнів роблять без схематичного малюнка, але є ті, які помиляються, я потім покажу де. Отже, перше завдання. Найбільше ціле число, що належить проміжку від мінус 4 до 10, не включаючи обидві ці точки, я можу схематично намалювати від мінус 4 до 10, замалювати. І тоді ми будемо бачити, що таким найбільшим цілим числом є число 9. Я буду тут писати у квадратній такій дуже рамочці. І ось де буває помилка. Від мінус нескінченності до мінус 3 учні не роблять малюнок, пишуть відповідь мінус 2. Давайте розберемося, чи правильно. Накреслимо схематично від мінус нескінченності до мінус 3, не включаючи точку мінус 3. І тоді ми побачимо, що число мінус 2 знаходиться праворуч від точки мінус 3, від числа мінус 3, а ліворуч знаходиться мінус 4. Тому найбільшим цілим числом, що задовольняє умову, є число мінус 4. Ця помилка дуже поширена, особливо коли учні кажуть, що мені тут все легко, я вам усно все зроблю, і дуже часто роблять цю помилку. Найбільше ціле число, що належить проміжку від 0, включаючи 0, до 1,19, включаючи 1,19. Ну, маю сказати, що цьому проміжку належать два цілих числа. Число 0 і число 1. Вже число 2 буде за межами цього проміжка. Тому найбільшим цілим числом є одиничка. Від мінус 3, не включаючи, до 0,99 не включаючи наш четвертий проміжок. І я думаю, ви бачите, що найбільшим цілим числом є число 0. Одиниця цьому проміжку не належить. Ось таке наше 7-ме завдання. Ну, 8-ме завдання трішечки цікавіше. Чи належать проміжку від 2,4 до 4,8, включаючи 2,4, ось таке число. Корінь з 5, корінь з 11 і так далі. Ну, ви можете сказати, дайте нам калькулятор, ми вам розкажемо. Або хтось згадає, о, ви нам казали, що треба корінь з 5 запам'ятати, скільки це приблизно, от вже з коріння з 11, там вже будуть проблеми. Тобто, здається, що це номер проблемний. Але проблема дуже швидко вирішується. Я покажу ретельно цей номер. Тобто ми шукаємо ікси, фактично перевіряємо, більше буде рівня 2,4, менше 4,8. Давайте подамо 2,4 як корінь з деякого числа. Ну це зрозуміло, це корінь з 2,4 у квадраті, корінь з 5,76. Так само поступимо 4,8, я вже коментувати не буду, корінь з 23,4. Ну все. Тоді на наше питання дати відповідь потім дуже просто. Враховуючи, що ми з вами знаємо властивість функції коріння з х, більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції, корінь з 5 не належить проміжку. Корінь з 11 належить, з 21 належить, і корінь з 26 не належить проміжку. Дуже просте завдання, якщо зробити правильний підхід. Ну, давайте я тут напишу відповідь. 1,4 ні, 2,3 так. Запам'ятайте цей прийом. Я не думаю, що варто ставити знак оклику, як я люблю. Це така, ну, скажімо, нескладний прийом, і він дозволяє досить швидко розібратися. Якби я дав, наприклад, корінь з 5,8, ну, було б ще цікавіше. Ну, я дав, як дав, скажімо так. Думаю, цей номер
цікавий і корисний. Другий пункт підручника нашого сьогоднішнього уроку – операція над числовими проміжками. Над числовими проміжками можна виконувати певні дії операції. Розглянемо дві з них – перетин і об'єднання. Почнемо з перетину. Перетином числових проміжків називають множину, що містить усі числа, які належать кожному із цих проміжків. Перетин записують за допомогою ось такого символа, як я кажу, підкова вгору. Приклад 9 просить знайти перетин числових проміжків від мінус 2 до 4, включаючи точку мінус 2, із проміжком від 0 до 6, включаючи точки 0 і 6. Зручно це робити за допомогою схематичного малюнку. Ми позначаємо обидва проміжки, як ми вже з вами вміємо, на координатній прямій і шукаємо перетин. Тобто ми шукаємо такі числа, які входять і в перший проміжок, і в другий проміжок. Ви бачите це на малюнку. Єдине, що там проміжки А і Б зображені, треба зобразити, щоб було коротше, скажімо так. Ми їх замальовуємо. І зауважимо, що перетин проміжків не завжди є проміжком. Це може бути і точка, і порожня множина. Проміжки від 2 до 3, не включаючи числа 2 і 3, і від 4 до 6, включаючи 4, не мають спільних точок. Тому їх перетином є порожня множина, на малюнку 5,11 це зображено, і записується це так, як подано. Дорівнює порожня множина. Цікавим є приклад 11. Від мінус 1 до 5 проміжок, включаючи точки мінус 1 і 5, і проміжок від 5 до 12, включаючи точки 5 і 12. Вони містять ці два проміжки. Лише одну спільну точку, точку 5. Це записується за допомогою ось такої фігурної дужки. Зверніть, будь ласка, на це увагу, таке буває. У завданнях ми розглянемо різні завдання і будемо виконувати схематичний малюнок. Я не буду, скажімо так, шкалювання дуже включати в цей схематичний малюнок, тому що в мене в першому завданні, використовуючи координатну пряму, знайти перетин проміжків. Другий проміжок від 6 до 12, а був би цей проміжок від 6 до 48. Мене б зошита не вистачило. Тому тут повинна виконуватися певна схематичність, але в той самий час ця схематичність повинна відповідати тому, як числа розташовуються на координатній прямій. Значить, перше в нас від мінус 2 до 9, включаючи точки мінус 2 і 9, замалював. А другий від 6 до 12, теж включаючи точки 6 і 12, я буду різними кольорами. Що в них спільного? Зеленим. Спільним в них від 6 до 9, включаючи точки 6 і 9. Практика показує, що цей матеріал досить добре засвоюють учні 9 класів. Я думаю, у вас буде так само. Так, маленький збій. Отже, ці завдання треба, вони не складні, вони добре засвоюються учнями, але їх треба робити уважно. Я буду проміжок читати і зразу його позначати, щоб просто зекономити час. Перший проміжок від мінус 3, включаючи, до 2, не включаючи, замалював чорним. Другий проміжок від мінус 2, не включаючи, до 1 включаючи. Ось такий другий приклад, і ви бачите, що другий проміжок повністю знаходиться у першому, всередині першого. Тому відповіддю перетин буде саме цей проміжок від мінус 2 до 1, включаючи точку 1. Третя наша ситуація. Від мінус нескінченності до 3, не включаючи точку 3, ось воно. І від мінус нескінченності до 0, включаючи точку 0. Тут ситуація дуже схожа на другу. Інша справа, що наші проміжки від мінус нескінченності стартують. Як ви бачите, що в них спільне? Спільне в них від мінус нескінченності до 0, включаючи
точку 0, що я написав у відповіді. Наша четверта ситуація. Від мінус нескінченності до 3 перший проміжок, не включаючи точку 3, я зразу буду замальовувати. А наш другий проміжок від мінус 3, включаючи до плюс нескінченності. Ось в мене зображені ці два проміжки. І ви бачите спільне. Ось я візьму зелений, ось воно спільне, ось воно спільне. І його треба акуратно написати у відповідь. Від мінус 3, включаючи точку мінус 3, до 3, не включаючи точку 3. Наша наступна ситуація досить цікава. Досить часто хороші розумні учні задають правильні питання. Перший проміжок від 1 до 4 включаючи 1, другий проміжок від 1 до 5 не включаючи 1. І кажуть хороші розумні учні, як нам зобразити точку 1? В одно воно входить, в інше воно не входить. Тут є, в принципі, дві можливості. Давайте я вам першу покажу, другу накреслю. От я беру перший проміжок від 1 включаючи до 4, не включаючи. Зобразив, заштрихував. Другий проміжок від 1 не включаючи, я її обвів цю одиницю. До 5 також не, тобто, якщо я взяв зелене, я не знаю. Ми з червоним домовилися. Від 1 до 5. І, в принципі, ми бачимо, що 1 не буде входити у відповідь. Ми шукаємо перетин. Тобто, відповідь буде від 1 до 4. Можна також ґрунтуватися на тому, що таке перетин. Перетин називають множину, що містить усі числа, що належать кожному із цих проміжків. Кожному. Тому ми можемо заздалегідь зробити висновок, що у нашу майбутню відповідь одиниця входити не буде, і зразу зобразити одиницю виколоти зразу. Це фактично другий спосіб зображення. Або зробити так, як я, маленька, жирненька, а потім обвів і показав, що не належать. Або так, як я сказав. Тобто два способи зображення, ви, будь ласка, прилаштовуйтесь так, як вчать вас ваші вчителі. Наше шосте завдання. Наше шосте завдання полягає у наступному. Від мінус 1 до 2 перший проміжок, не включаючи точки мінус 1 і 2. А другий проміжок від 2 до 5 також не включаючи точки 2 і 5. Ми бачимо, що в них нічого спільного немає. Якби точка 2 входила і в перший проміжок, і в другий, ми б з вами отримали ось таку ситуацію, як на малюнку 5,12. Але це не та ситуація. Тому тут відповіддю є пуста множина, і з цим завданням ми впоралися. Ну і друга операція, яку ми розглядаємо із проміжками, це об'єднання. Об'єднанням числових проміжків називають множину, що складається з усіх чисел, які належать хоча б одному із проміжків. Приклад 12 розглядає об'єднання проміжків від мінус 2 до 4, включаючи мінус 2, і з проміжком від 0 до 6, включаючи обидві ці точки. В об'єднання входять ті числа, які входять або в один проміжок, або в другий, або в обидва. Ми бачимо на схемі, що це всі числа від мінус 2 до 6. Ну, вгорі для того, щоб не писати ці проміжки, написано А об'єднання з Б, де маються на увазі А і Б розглядувані проміжки. Хочу зауважити, що об'єднанням проміжків не завжди є проміжок. Наприклад, множина від 2 до 3 в об'єднанні від 4 до 6, включаючи 4, не є проміжком. Ми просто так і залишаємо у відповіді. У нас такі відповіді будуть подібні відповіді, які складаються, наприклад, із двох проміжків при розв'язуванні квадратних нерівностей, які нас чекають. Ну, ще багато до цього, але воно нас чекає. А ми зразу будемо виконувати нашу крайню останню сьогодні вправу. Покажіть на координатній прямій та запишіть об'єднання проміжків. Ну,
Ну, я вже зробив заготовки. Де-не-де ми будемо, скажімо так, можливо використовувати і одиничний відрізок, але все-таки у більшості випадків нам треба схематично зобразити для того, щоб правильно написати відповідь. Все-таки, ну, скажімо так, все залежить від того, як вимагають ваші вчителі. От якщо числа невеликі, можливо, ми можемо і, скажімо, показати, якщо там в самостійній роботі, от від -1 перший до 2, 3, 4, 5, 6 другий. Інша справа, що для правильної відповіді нам достатньо схеми. Другий проміжок від 5 включаючи до 9 не включаючи. Тобто ви бачите, що я дещо витрачаю час для того, щоб ці числа розставити відповідно до одиничного. Не потрібно, не завжди корисно, скажімо так. Інколи набагато важливіше записати правильну відповідь швидко, особливо у ЗНО. Отже, що таке об'єднання? В об'єднання будуть входити ті числа, які входять або в один, або в обидва, або в один, або в інший, або в обидва. Ми бачимо, що об'єднанням є від -1 до 9. Рухаємося далі. Далі цікава ситуація. Ви бачите об'єднання двох проміжків. В одне число 0 входить, а в інше ні. Ситуація трішечки нагадує те, що ми дивилися для перетину, але в об'єднання 0 входити буде, на відміну від перетину. Тому що об'єднання містить ті числа, які входять або в один, або в інший, або в обидва. Тому 0 в об'єднання входити буде. Тому перший проміжок я позначаю жирненько від 0 до 2, замалював, а другий проміжок від 0 не включаючи, я можу обвести до 3 включаючи. І тому тут ситуація така розрахована на уважність все ж таки. 0 у нас входить у відповідь в об'єднання і від 0 до 3. Зверніть, будь ласка, увагу. Ну, можливо, оцю ситуацію 0, можливо, вам вчителі кажуть просто жирненько, обводити не треба. Як вимагають ваші вчителі? Наступна ситуація. Об'єднання проміжків від 6 до 10. Тут я вже 0 ставити не буду, він мені не треба. 6 жирненька. Ну, можу знову-таки зробити певне шкалювання. Від 6 до 10 замалював. А другий проміжок від 7 до 9, не включаючи точки 7 і 9. Давайте я цей проміжок поставлю. Ну, ми бачимо, що другий проміжок входить в перший, і об'єднанням таких проміжків і буде перший проміжок від 6 до 10, що я вже і написав. Четверта наша ситуація. Перший проміжок від мінус нескінченності до 3. Я можу зразу його позначити. Другий проміжок від 2,5 до 4. Ну, давайте десь, тільки я хочу червоне взяти. Десь буде тут 2,5, тут буде 4, але 4 виколота. Я трішечки неуважно поступаю. Значить, знову-таки звертаю увагу, що в даному завданні нічого такого суперважкого, суперстрашного немає. Просто ми повинні досить уважно це все робити. І другий проміжок від 2,5 до 4 я замалюю. Що ми хочемо знайти? Ми хочемо знайти об'єднання, і ми бачимо, що об'єднання буде від мінус нескінченності до 4, не включаючи точку 4. Далі ситуація від 0 до 3. Можу отак позначити. Це перший проміжок. А ось другий проміжок від 3, включаючи точку 3,
до плюс нескінченності. І можна сказати, що ці проміжки об'єднуються на точці 3. Оскільки точка 3 входить у другий проміжок, вона ж буде входити і у відповідь. І таким чином ці два проміжка сцепилися на точці 3 і дали відповідь від 0 до плюс нескінченності. Ну і нарешті наша остання ситуація. Від мінус нескінченності до 2 я замалював. А другий проміжок від 3 до 6, не включаючи точку 3. І ми бачимо, що в цих проміжків нема спільних точок. І раз нема спільних точок, я їх не можу об'єднати. Тому я напишу червоне: множина, що не є проміжком. Ну, тому я показав, але об'єднати в один, як це було, зверніть, будь ласка, увагу, тобто так складено, що об'єднати в один я можу в усіх випадках за винятком одного єдиного, який я вам показав. Ну, на цьому урок ми будемо закінчувати потихесеньку. І, відповідно, ви бачите домашнє завдання. Перша його частина, ось його друга частина. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.